У Кропивницькому пройшов чемпіонат України з греплінгу та панкратіону. Учасниками змагань стали юнаки та дівчата з 18 областей віком до 15 років. Буковинські спортсмени привезли і своє золото зі змагань, дехто навіть уперше. Подробиці далі. Минулого тижня пройшов чемпіонат України з греплінгу та панкратіону для найменшої вікової категорії. Нашим спортсменам вдалося здобути як особисті, так і командні перемоги. Ми задоволені результатом наших підопічних, тому що вони загальнокомандно посіли по панкратіону третє місце, по греплінгу перше. Загалом змагалось понад 500 юнаків та дівчат. Для 12-річної Дар'ї це вже третій чемпіонат України. Загалом у її заліку вже 9 медалей із таких змагань. Дівчинка займається панкратіоном та греплінгом із 5 років. Найважкіше було готуватися до змагань таких більш серйозних. На тренування я сама захотіла, і в цьому мені допоміг ще тато. Альона у спорт прийшла разом із подругою, і їй одразу сподобалось. Аби перемогти, вона ретельно спостерігає за суперницями. Дівчинка бореться з другою, я дивлюся, що вона може, і дивлюся, які можна зробити, щоб її виграти. Дівчинка каже, було непросто здобути золото. У перший день у мене була одна суперниця в фінал, я виграла достроково вольовим на руку. На другий день був греплінг на угі, було дві суперниці. Перший бій був тяжкий, напряжний, і було тяжко, але я виграла. Другий бій був тяжкий, але я виграла достроково больовим. Третій день у мене була одна суперниця, було дуже тяжко, і виграла достроково. Єлизавета займається лише 2 роки. Дівчинка згадує, просто одного разу прийшла подивитись на заняття до брата. Прийшла подивитись, мені сподобалось. Перемога – це точний вибір техніки, додає вона. У мене була суперниця важка, але я її виграла больовим прийомом. Дарина запевняє, найбільше подобається те, що ці спортивні навички будуть корисними і у житті. Якщо що, я можу себе захистити. І мені дуже подобається вид спорту, тому що є багато дівчат, які займаються. І я, коли почула це, я теж захотіла себе захопити саме боротьбою, тому що мені дуже сильно це подобається. Дівчинку завжди підбадьорюють рідні. Не переживайте, тому що якщо я буду переживати ще більше, то я виключуся і я не зможу працювати, коли я вийду на схватку. І казали, що ніколи не кажи, з ким ти будеш боротися, тобі все одно, з ким ти будеш боротися, тобі саме головне вийти на схватку і виграти перше місце. Едуарду напутнє слово каже мама. Маєш виграти всіх, порвати на куски. Хлопчик зізнається, мріяв про цю перемогу. Я дуже його хотів виграти, це моя мрія була. І я от зайняв 3 перші. Емоціями після чемпіонату України ділиться і 10-річний Олександр. Хлопець зізнається, не вперше йому попадаються старші суперники. Вони були теж старші, їм по 11 було теж. І важко теж було дуже. Я міг програти. Той хлопчик вигравав мене 4-1. І я на останніх там 20 секунд заліз йому на бекмаунт і виграв його. Був счет десь 5-4. Більшість дітей були вперше брали участь на чемпіонаті безпосередньо України. І багато хто з них пропускав по різним причинам. Так само того року не всі мали змогу бути на цьому чемпіонаті, тому діти готувалися деякі там рік-два, готувалися, чекали цього старту. Для Костянтина це перше змагання, і окрім медалей за перше місце в його здобутку іще одна. У мене було 5 поєдинків, із них 4 дострокової виграв, і мені дали цю медаль за кращу техніку. Усі свої перемоги юнак присвячує батьку. Татові, він зараз воює. Тренер розповідає, за декілька років його підопічні зможуть показати свої сили на чемпіонаті Європи. Ю-15 – це буквально в них 2-3 роки запасу для того, щоб підготовитися на міжнародні старти. За можливість потрапити на змагання діти дякують військовим. Хотіла би подякувати Збройним силам України, які надали можливість провести ці змагання спокійно. Звичайно, було важко, тому що було багато тривог, але дякувати Богу, пройшло все без обстрілів та нападів. Та сподівається, що наступний чемпіонат пройде вже під мирним українським небом. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.